У селі Жборівці ввечері люди зібралися, щоб перешкодити ремонту дороги. Здавалося б, фінансування є, матеріал також. Проте, як каже кольчинський селищний голова Микола Дуб, за такі кошти робота має бути якісною. Мене покликали хлопці, що хочуть класти асфальт, а підсипки ніякої нема. Хочуть класти асфальт на листя, на грязь, на болото. Тому я під'їхав сюди, я поклав свою машину, не даючи дати класти асфальт. Дорожній фонд на ремонт дороги виділив 164 тисячі гривень. Також депутати селищної ради прийняли рішення додатково виділити ще 164 тисячі. Раніше люди самотужки, інколи з фінансовою підтримкою селищної ради, підтримували цю дорогу у більш-менш задовільному стані. Вперше за 11 років селищна рада зробила кошторис цієї дороги і виділила фінансування на належний ремонт. Нарешті ми, скажімо так, дочекались того часу, коли надіялись на те, що дорога дійсно почне асфальтуватися і асфальтуватись якісно. Але сьогодні ми бачимо, що робиться, і, звісно, люди вийшли в знак протеста на то, щоб не дозволити неякісно зробити цю дорогу. Подивіться, що ви тут підгребли? Що ви тут підгребли? Туй ніч! Туй ніч! Ніч! Але! Туй що? Туй, але! Дальше наш кан. Клинцовка. Наш кан. Це клинцовка? Це наш кан. 3 сантиметри. Я по проекту. Я по проекту. Може тут поцопали. Це наш камінь. Волим туй. Але! Грейдером розпустили. Тут кості взяли. Все. Робітники стверджують, що діють згідно проекту. У нас по проекту йде 3 сантиметри, ми більше зробили, 100 кубів, потім у нас 100 метрів ми більше робимо. І справа в тому, що ми приїхали, вже все, весь транспорт пригнали, у нас асфальт вже 2 години стоїть. Зараз асфальт наразі коштує немаленьких грошей, асфальт стине, застигає в машинах. І ми залишаємося нічим. Фірма, яка займається укладанням асфальту, зареєстрована у Черкасах. І селищний голова Кольчина закликає інших сільських голів бути обачними, співпрацюючи із нею. Я би рекомендував всім головам сільським селищних рад, мерам міст, хай вивчать дану фірму, черкаська фірма, яка кладе асфальт на дорогах Закарпаття, десь ви вивчить їх. Перевірте їх. Місцеві згідні чекати ще, лише щоб ремонт зробили належним чином. Нема проблем, ми почекаємо місяць, два, три, півроку, але ми повинні покласти такий асфальт, який би стояв. Я би не хотів, щоб ми клали, зробили цю дорогу на півроку. Я би не хотів, щоб потім наші діти десь проклинали і так далі. Наразі ремонт припинили. Жителі села чекають, що найближчим часом ремонт вдасться розпочати і здійснюватимуть його якісно.